Ні прохань, ні претензій. Голова обласної ради Василь Скрипничук не горить бажанням йти на вибори. Він балотуватиметься лише в тому випадку, коли його партія заявить кандидатом. Від мене немає жодних амбіцій, скажімо так. То буде ні претензій, ні все інше. То буде, скоріше, про відсутність амбіцій можна говорити. Я вже безамбітний. Я можу працювати на будь-якому місці. Він каже, що на виборах треба дати шанс молодшим. Крім того, голова облради різко висловлювався на рахунок деяких кандидатів. Мовляв, вони діють неправомірно, агітуючи виборців ще до початку передвиборної кампанії. Сесії, щоб кандидати, так би мовити, пропіарили себе, у час виборчої агітації скликати більше не буде. Наступне засідання збирається провести 24 жовтня, у День тиші. Ну, не знаю, погодиться зі мною президія, не погодиться, але така пропозиція від мене йде. Щоб це не було в час виборчої кампанії. Ну, не хочеться вже. Просто не хочеться. Обіцяє, що на час своєї відпустки знову поїде у зону АТО. А поки він ще голова облради, гучних фестивалів на Прикарпатті не допустить. У час війни фестивалити не годиться. Ноги моєї в надвір'ї на Гуцульському фестивалі не буде. Жодних грошей за моїм підписом на цей фестиваль не піде. Хто хоче фестивалити, зброю в руки, фестиваль в Пісках разом зі мною. Я туди швидко поїду. Іншими словами, можете сказати, що у мене просто не буде фізичної можливості бути присутнім на фестивалі, бо я буду зовсім в іншому місці. Я буду на відпочинку. У мене відпустка. І я не хочу брати на себе таку велику відповідальність, як бути співголовою цього фестивалю. Бо, боронь Боже, він пройде не так, як хочуть надвірнянці. А я не хочу бути винним перед надвірною, бо надвірна – то порядне місто. Я там колись пробув 8 років цілих. І повага у мене до надвірнянців велика. У мене не повага до тих людей, які хочуть, маючи близько 10 тисяч вбитих, а ще більше поранених, які хочуть зараз концерти робити. Вчора я не був на концертах в місті Івано-Франківську. І не збираюся бути до закінчення війни.